Пішов з життя відомий сумчанин. Сумну звістку поширила на своїй сторінці у Фейсбук Ірина Панасенко. На 95-му році життя помер відомий сумчанин, фронтовик, учасник бойових дій, орденоносець, активіст ветеранського руху Георгій Мусаєв. Георгій Андрійович до останніх хвилин свого життя активно спілкувався з колегами-ветеранами, столичними журналістами, друзями. Допоможіть знайти людину. Поліція Сумщини звертається до громадян з проханням допомогти розшукати людину. Жук Віталій Григорович, 1980 року народження, мешканець міста Ромни. 7 липня вийшов з дому о 7 годині ранку і не повернувся. Мамі сказав, що пішов до церкви. На вигляд 30-35 років. Волосся коротке із залисинами темнорусого кольору. Очі темні, обличчя овальне. Був одягнений у світлу кепку, світлу футболку з візерунком пальми, світло-сині джинси, туфлі світлого кольору. Якщо хтось бачив Віталія чи знає, де чоловік може бути, прохання повідомити мамі зниклого Анні Іванівні за телефоном, вказаним на екрані. Кажан на 5-му поверсі. Невідомо, хто ж злякався більше. Історія, що трапилася 6 серпня зранку із сумчанкою та представником дикої фауни, має щасливий кінець. Але похвилюватися довелося всім – і розгубленій тваринці, і наляканим городянам. У квартиру сумчанки на 5-му поверсі залетів кажан. Жінка разом із двома доньками вибігла на сходи і викликала рятувальників. Зайшовши до квартири, бійці ДСНС впіймали винуватця переполоху та винесли на вулицю, де й відпустили.